Час новин у марафоні. Для вас працюють команди журналістів «Фактів», ICTV та «Вікон». СТБ. Вітаю. Щонайменше двоє людей загинули, ще 19 поранені внаслідок ворожого удару по середмістю Сум. Уранці по обласному центру поцілили 4 ворожих безпілотники. Від влучання дронів у середмісті пошкоджені адміністративна будівля та 2 багатоквартирних житлових будинки. Спалахнула пожежа. Мешканців квартир евакуювали рятувальники. 15 людям, які постраждали від ворожого удару, надали медичну допомогу та відпустили додому. Серед них 5-річна дитина. У лікарні нині залишаються 4 потерпілих, 2 з них у реанімації. Ліквідація наслідків удару триває. 4 липня у Сумах оголошено день жалоби за загиблими від російської атаки. На роботі в цьому домі кав'ярня є. Я була на роботі якраз і було чутно вибух. Потім я вийшла на вулицю, говорять, ще один летить. У нас посипалась криша в цьому потолок в кав'ярні. І потім вже чутно було, що наш будинок прилетів. Таке впечатлення, що летить якийсь мопед. От такий звук був. Ну, а после этого люди все стали бежать на улицу и прятаться в подвал. Вышла в подъезд и зрозуміла, що горить горище. Ну, і тоді мама говорю, виходь, і хлопці прийшли, допомогли спуститись їй. Ну, а я, що могла, схопила, то побігла. Я відчуваю лють, бо я вже 10 років. Ми виїхали з мамою в 14-му році з Луганська. Для мами це взагалі третя війна вже. Уже надвечір стало відомо про ще 2 людей на Сумщині, яких вбили російські загарбники. Окупанти вдарили із артилерії по Шалигінській громаді. Внаслідок 10 вибухів загинуло 2 цивільних і ще 1 людина зазнала поранень. Повернутися додому. Власники зруйнованих будинків у селі Бузова на Київщині щодня ходять на будівництво і слідкують за відновленням своїх помешкань. У перші дні наступу росіяни прицільно розстріляли їхні домівки з танків. Як і чиїм коштом відновлюють житло? Інна Горіненко їздила подивитися. 25 лютого 2022-го колони російських танків сунуть Житомирською трасою на Київ, знищуючи все довкола. Це село Бузова. Тут загарбники прицільно розстріляли житлові 5-поверхівки. Більшість людей, дуже багато людей знаходилися в власних квартирах з 3 напрямків, тобто справа, прямо і зліва. Велись обстріли саме по нашим будинкам. Після перших пострілів росіян військові попередили Ігора, щоб всі люди ховалися. Ходили, кричали, ходили особисто по квартирам, кожну квартиру стукали, просто люди відчиняли і попереджували, що зараз буде масований обстріл. Тою атакою росіяни будинки просто зрешетили. Отвір, який вже є 5-м по факту, то до цієї стіни снаряд пробив ще 4 залізобетонні конструкції і зупинився саме вже в цій стіні. Так як моя квартира всередині, то мені пощастило більше. Деякі квартири згоріли, а в деяких просто повибивало стіни, напрольот пройшли, не знаю, снаряди. Над пусткою у 2 поверхи квартира Інни. Згадує, навіть зайти в будинок за речами після обстрілу було важко. Коли зайшли, ну, депресія, це мало сказати. Зараз уже ми вже, скажімо, пристосувалися. Спочатку люди самі організовувалися, намагалися якось законсервувати будинки. Утім, відбудувати руїну самотужки людям було не сила, допомогли благодійники. То на відновлення було виділено близько 20 мільйонів через програму «Юнайтед-24» на відновлення першого будинку. В принципі, також близько 20 мільйонів гривень було виділено на відновлення другого будинку. Не менше як 200 мільйонів витратять за проєктом на третій, найбільш пошкоджений будинок. Його вже розібрали. На місці знесеного будинку тепер розчищений котлован, а поруч – модульне містечко. В кімнатах там оселилися власники зруйнованих квартир, яким не було куди подітися. В модульному містечку у холоди жила і Тамара з чоловіком. З травня перейшли в квартиру у відремонтованому будинку на 2-му поверсі. Ось наша квартира, в якій вже можна жити. Вікно було вибите, лежало тут повністю розбите місяць тому.
Уже все готове? Да. Надіюся, що до початку опалювального сезону люди зможуть заселитися в будинки. Всього до холодів у селі Бузова планують відновити 5 таких багатоповерхівок. Якщо нам вдасться відбудувати ці будинки, то я думаю, що від відсотків 40-45 ми зможемо сімей повернути житло. Один з таких в очікуванні на відновлення житла – пан Микола. Це моя квартира. Потолки, стеля – це все впало. 14 місяців це все пролежало відкритим, на тому, тому що доступу туди особого не було. Поки чоловік перейшов у хату до сина та щодня приходить на будмайданчик. Та ні, це не контроль. Будівельники і самі, вони ж не допускають на об'єкт, як так, як кажуть, шастать. Всього у ці будинки за півроку має повернутися зо сотня родин. Непереборне бажання перемоги в країні в цілому і повернення всіх мешканців, які є. Інна Горіненко, Євгеній Зозуля, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини». Збройні сили України знищили на південному напрямку ворожий комплекс спостереження «Муром-М». Відповідне відео з дрона оприлюднив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. «Муром-М» – це система для далекого візуального спостереження. Він оснащений оптичною камерою з хорошим зумом, яка дає змогу розгледіти людину на відстані до 10 кілометрів. А тепловізор у темряві виявляє автомобіль за 8 кілометрів. Але завдяки майстерності українських операторів БПЛА та потужному дрону «Камікадзе» «Пегас» росіяни свої очі втратили. І це не перше успішне знищення ворожих цілей високої пріоритетності. За інформацією заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, силам оборони вдалося ліквідувати 22 зенітно-ракетних комплекси, 19 складів боєприпасів і 7 командних пунктів армії РФ. Столичні рятувальники провели навчання разом із медиками, вчилися діяти у разі хімічної загрози. За легендою, стався вибух на підприємстві з викидом небезпечної речовини. Рятувальники оперативно прибули на місце події та почали роботу з ліквідації наслідків. Весь процес розділили на 3 зони – червону, жовту та зелену. У кожній працювали свої фахівці, надзвичайники облаштували пункт санітарної обробки людей. Це умовно безпечне місце, звідки медики забирали постраждалих до лікарні. Після порятунку усіх працівників підприємства надзвичайники приступили до зачистки зони ураження. Наостанок ДСНСники провели дезінфекцію і тих, хто залучався до ліквідації аварії. Опановують скандинавську ходьбу, аби якомога швидше навчитися вільно пересуватися на протезах. У Дніпрі українські захисники займаються додатковим спортом під час курсу реабілітації. Раз на тиждень протягом 3 останніх місяців бійці навчаються техніки ходіння із використанням спеціальних палець. Інструктор Євгеній, який проводить заняття на волонтерських засадах, каже, що скандинавська ходьба рівномірно навантажує усе тіло і дає зраненим бійцям змогу якомога швидше навчитися тримати рівновагу. Софія Богуцька докладніше. Ранок українські захисники прямують на чергове вуличне заняття зі скандинавської ходьби. Свої милиці хлопці змінюють на тренувальні палиці та стають до розминки. Слідкуємо за рівновагою. Добре. Попробуй. Новачків тренер окремо навчає особливостям цього спорту. Більшість же одразу рушає виконувати завдання – пройти 5 кіл. Найспритнішим виявляється 46-річний розвідник Роман. Він родом з Бахмута. На фронті ще з 2016-го. Розвідник каже, лишився без ноги після зустрічі з російським танком. Це сталося торік, 30 листопада, під Волновахою. Вона там тіліпалась на чому-то. Просто швидко повезло, що швидко евакуювали. А вже на пункті прийому мене вже одразу вже... Отрезали його, тому що я і сам розумів, що її не буде там. Наприкінці січня Роман вперше став на навчальний протез у цьому реабілітаційному стаціонарі. І за 3 тижні отримав вже постійний. Наразі я бігаю вже. І у нас там є боксерський мішок, я її на ньому займаюся. Так що все нормально. Повільніше, але впевнено виконує завдання і 46-річний Сергій. Чоловік працював у Нікополі на металургійному підприємстві і торік 25 лютого пішов до військкомату. Воював на Харківському та Донецькому напрямках. Без ноги лишився цьогоріч у січні під час 3-го поранення у Бахмуті. Викрута, там осколок перебив обі кістки. Ногу можна було зберегти, але
в такому, якщо б її зберігати було, то я би ніколи нормально не ходив би. Спершу, каже Сергій, під час реабілітації ледве доходив до спортзалу. Нині ж після вуличних занять став почуватися впевненіше. Я ходив завжди за допомогою одної милиці. Зараз я взагалі без неї саме хожу. А от 21-річний десантник Андрій поки що опановує ходьбу на навчальному протезі. Боєць із Мар'їнки. У Дніпрі навчався на електрослюсаря і у січні цьогоріч пішов до війська. Ногу втратив під час бою на Луганщині. Було дуже тяжело. Не знаю, це нічим не описати, то як ти просипаєшся, просто розумієш, що у тебе немає ноги і як ходити, що робити далі. Плани, які були, вже не знаю, не сильно осуществимі. Андрій має ампутацію вище коліна. Це тяжке поранення. Та він не лише заново навчився ходити, а й із запалом грає з іншими у футбол. Як середину. Андрюха не дає взагалі. Ніна Григорівна, можна йому ноги до кучі прив'язати? Тренер Євгеній на волонтерських засадах працює з бійцями вже 3 місяці. Спортсмен каже, під час таких занять навантажується 80% м'язів людини. Ці хлопці взагалі не могли стояти на своїх протезних виробах. Ми тут змушуємо їх працювати і ходити по різним поверхням, в парках, тут, по траві, по піску. Розумієте, то це ж зовсім інші відчуття, зовсім інше навантаження. В них з'являється новий досвід. Реабілітолог Сергій теж бачить від того покращення. Скандинавська хода нам допомагає скоріше ставити людей на ноги. Адаптується до важкої фізичної активності. Хода на протезі – це важко, це тяжко. Тому людина до неї звикає за допомогою фізичних вправ, фізичної терапії. У цьому стаціонарі скалічені захисники відновлюються по кілька місяців. За добре зроблені протези тут відповідає пані Ірина. Вона каже, люди з ампутаціями повинні стати на них не пізніше, ніж за 3 місяці. Працюємо зі світовими лідерами протезних напівфабрикатів, обираємо для наших військових водотривке, надміцне, легке, щоб воно витримувало всі ті навантаження, поїздки на байках, на велосипедах, на скутерах. А ще на цих протезах бійці після реабілітації повертаються на фронт. Найближчим часом так хоче зробити розвідник Роман. Чекає лише на висновок медкомісії. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Від 15 років за ґратами до довічного ув'язнення загрожує колишній сільській голові з Красноградського району на Харківщині. Їй закидають державну зраду. Як повідомили у прокуратурі, справу 49-річної посадовиці направлено до суду. За даними слідства, жінка добровільно співпрацювала із російськими спецслужбами та систематично допомагала їм вести підривну діяльність проти України. В очільниці села навіть був складений список під назвою «Врядітелі». У ньому були жителі Красноградщини із проукраїнською позицією. Територіальна громада, у якій жінка працювала сільською головою, навіть не перебувала під окупацією російських військ, а була у глибокому тилу Сил оборони України. 5 років за ґратами проведе послушник Почаївської Успенської лаври, який виправдовував збройну агресію РФ проти України. Вирок колаборанту оголосили на Тернопільщині. Затримали 48-річного зрадника у Рясі ще у квітні. За даними СБУ, до початку повномасштабного вторгнення чоловік працював на господарському дворі і ретельно приховував свої прокремлівські погляди. А після 24 лютого почав активно поширювати наративи російської пропаганди через власні профілі у заборонених соцмережах. Зокрема, писав пости на підтримку окупації територій нашої країни та вихваляв російських військових, за перемогу яких просив навіть молитися. Відповідні фотодокази оприлюднили правоохоронці. Під час обшуків у келії послушника вилучили телефон, а експертиза підтвердила, що саме ці гаджети він використовував для своїх колаборантських публікацій. Все, що встигаємо розповісти, а марафон «Єдині новини» триває.